Знімальна група «Відкритого» завершує серію сюжетів про мужніх та рішучих, чиї обличчя приховані шоломами. Цей сюжет мав би вийти до професійного свята ДСНСників 17 вересня. Однак вибух, який уніс життя речниці обласної ДСНС Дар'ї Гречищевої, вніс корективи до розкладу. Сьогодні наша знімальна група розповість про рятувальника Владислава Білоконя, який не тільки приборкує полум'я, а й пише книжки. Про що розповідає та чим надихається – далі в сюжеті. Уже 3 роки молодий рятувальник з Кам'янського Владислав підкорює вогонь у лавах ДСНСників. Зізнається, найскладнішим для нього залишається не приборкання полум'я, а спілкування з людьми на пожежах. Є багато таких саме контактів, коли ти маєш правильно підійти до людини, правильно розповісти їй, що їй сюди не можна заходити. Тобто ось це дуже така важка робота. У виборі професії хлопець не сумнівався. Владиславу подобається випробування. Сила, швидкість, бажання допомогти – неабияк мотивують досягати нових висот. Та всього цього, каже хлопець, не досяг би без підтримки близьких. Всі близькі, вони якось обережно підтримували мене. Тобто вони казали, що будь-який мій крок в житті, вони як з хвилюванням одобрювали. Попри небезпечну роботу, хлопець знаходить час на творчість, пише книжки. Пристрасть до письменницького ремесла помітив в себе ще змалку. Каже, починав у шкільні часи з невеликих віршиків, а більш серйозно почав творити 8 років тому. У 2020-му Владислав видав першу книжку про фантастичні пригоди під назвою «Таємниці мертвого лісу». І неабияк пишається своїм первістком, а читачів інтригує рядками з книжки. «Зв'язне небо навелось нічними облаками. Все происходящее здесь, близ мертвого леса, сейчас сливалось в единую картину небесного подножия. Все упорядочено, симметрично, все будто на своих местах». Каже, працював над книгою майже рік, а надихала на творчість класична музика та кохана дружина Тетяна. Своєю схильністю до творчості Владислав Білоконь здивував і своїх колег. «Прийшов до нас Владислав, про його здібності там, як письменника ніхто не здогадувався. Звичайно, проявив себе він як кваліфікований співробітник з перших днів. А коли той написав книжку, моментально зацікавились, прочитали плід його творчості і були приємно вражені. «Описання природи, грубо говоря, от це там, просто от, коли читаєш, таке впечатлення, що ти стоїш от іменно возле того озера, возле того мертвого лісу». Свою першу книжку Владислав видав обмеженим тиражем лише для близького кола. Однак прочитати її можна в інтернеті. Зупинятися на одній книжці хлопець не думає і вже планує наступну. «Вона буде набагато більше, ніж ця. Вона там разів 5 буде більше. Вона буде більше. Вона покаже світ цей середньовічний більш з широкого боку». Владислав обіцяє, роботу рятувальника не покине, а читачів і надалі дивуватиме новим світом фантастики. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».